наші любі глядачі, прокидайтеся скоріше. Недільний сніданок вже не просто стукатить, але й кричить під вашими вікнами. Прокидаємось! Тому що ми вже готові дарувати вам добрий настрій і всіляку смакоту. А яку саме знає наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку вам, Аліса! Доброго ранку! Що сьогодні готуємо? Готуємо сьогодні з вами, з вашими родинами, рулет з куркою та кунжутом. Я думаю, нашим татусям завжди подобається, коли ми готуємо щось із м'ясом, але й діткам це до смаку. Тим більше курка, вона корисна для дитячого організму, що росте. А дитячих організмів у нас сьогодні в студії аж забагато. Розказуйте, як кого звати. Мене звати Люся. Мене звати Настя. Мене звати Юля. Мене звати Вероніка. Мене звати Маша. Мене звати Марія. І в нас є багато чарівних матусь, які прикрасили нашу студію. Доброго ранку, мене звати Олена. Доброго ранку, мене звати Тетяна і в мене на руках Софія. Всіх вітаю, мене звати Юлія. Всім доброго ранку, мене звати Олена. Дуже приємно, я рада вас вітати і думаю, що наші глядачі вже поспішають дізнатися, що то за смокота і як її готувати. Тому скоріше до нас, залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми вже на нашій кухні, недільний сніданок триває. Хто щойно прокинувся, приєднуйтесь. Як завжди, ми гарантуємо добрий настрій та смачний сніданок. Отже, що нам потрібно для рулетиків? Треба підготувати інгредієнти. Тісто шарове наше готове, зараз ми з дівчатами будемо розкачувати. Але попередньо нам треба нарізати філе куряче, відбити його, замаринувати. І я попрошу вас натерти сир на крупну терку, будь ласка, починайте терти. Дівчатка, ми поки що працюємо. Беремо куряче філе, нам потрібно буде 2 штуки його. Нарізуємо під кутом, такими тоненькими пластиночками. Я вам зараз покладу, і ви будете їх відбивати. Дошки ми застелили вже плівкою такою, так, харчовою. Накладаємо так само зверху плівочку. Ліса Іванна завжди порадить, як не вимазувати посуд. І так. Потім, щоб менше мити було. Так, і воно, по-перше, воно зберігає сок такий, і у нас виріб буде соковитий, розумієте? Сок не буде просочуватись у досточки. Так, я поки нарізаю. Дівчата, ви можете відбивати, починати. Я вам буду нарізати, ви будете брати. З двох сторін відбиваємо тут такі тоненькі такі пластинки, розумієте? Як на відбивні. Ця страва дуже буде смакувати. Скоро у нас вже будуть травневі свята. Родини будуть виїжджати на відпочинок. До лісу, до річки, хто де буде. І поки смажиться шашлик, можна буде пригостити гостей такими рулетиками, які зараз дівчатка нам і приготують. Так, дівчатка? Будете допомагати? Це дуже смачна така страва, вона може бути як і закуска, так і основною стравою. Тому зараз ми її приготуємо з вами разом. Ну, подивіться, добре. Так, дуже добре, дівчата молодці. Далі у нас відбиті частинки, ми складаємо на тарілочку. Ви, будь ласка, докоберете сіль, дай отако шаром солі посипаємо, потім перцем отако. І складаємо, щоб вони трошки промаринувалися. Добре, дівчатка працюють, у вас вже готове нарізане філе куряче, будь ласка, можете відбивати. А ми з дівчатами поки що будемо розкачувати і підготавлювати тісто. Так, ви готові, дівчатка? Давайте займемося. Тісто у нас шарове, заморожене. Ми його розкриваємо. Починаємо розкачувати його шаром. Шаром десь приблизно 1,08 сантиметрів. Так, давайте поступово, дівчата, дивіться, отако починаємо зсередини, отако, щоб у нас тісто залишилось шаром, розумієте, отако поступово. Бачите,
ситуацію, тому по черзі, добре? Поступово. Давайте. Ви в один бік отако розкачуєте, а ви в інший, добре? Давайте. Сіль, перець у вас, так? Ви вже сир натерли. Так, так. Давайте, дуже добре. Дякую вам за роботу. Все. Прибираємо все зі столу. Дівчатки, давайте я подивлюся, щоб у вас тісто не прилипло до столу. Давайте побачимо, як у нас тут щось відбувається. Якщо треба, ще ми зараз з вами так підпилимо борошно. Бо потім у нас не скрутяться наші рулетики, розумієте? Так, давайте. Зсередини починаємо, так? Да? Сторони і вистак. Просто розкачуйте рівномірно. Отже, ми майже вже все підготували і можемо приступати до формування рулету. Дівчата вже закінчують, вони вже все зробили. У нас такі вправні господині, тому в нас є надія, що скоро будемо їсти. А якщо ви щойно прокинулися, то залишайтеся біля екранів, тому що дізнаєтеся, що ми готуємо і рецепт до цього смачного блюда. Ну а зараз ми пропонуємо до вашої уваги рубрику «Недільні поради», з яких дізнаємося щось, якісь таємниці про наших дітей. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Ми писати вже навчились, наші пальчики втомились. Що робити, щоб наше дошкільня не втомлювалося у майбутньому під час письма у школі? Починати готувати руку до письма потрібно з раннього віку, тобто з розвитку дрібної моторики рук. Що це таке? По-перше, це заняття фізичними вправами. Особливо впливають на розвиток фізичних якостей рук це вправи з м'ячем, які надають силу саме кісті рук, і вправи на увагу. Тобто на вміння зорієнтуватися. Наступне, це обов'язково потрібно, щоб дитина оволоділа навичками самообслуговування. А це вміння застібати, розстібати гудзики, шнурувати шнурки, блискавки застібати. Тобто елементарні навички самообслуговування, щоб була сила в ручках. Тренуванням руки може стати елементарна допомога по дому. Подати, поставити, перебрати, наприклад, там горох чи якусь крупу – це все сприяє розвитку дрібної моторики, а в наступному – підготовки руки до письма. Обов'язково ваш малюк має займатися продуктивною діяльністю. Малювання, ліплення, аплікація, що дуже гарно впливає на розвиток дрібної моторики. Дуже важливо дітям давати малювати різнокольоровими олівцями і простим олівцем. Вчити орієнтуватися в зошиті, в клітинку і давати книжки розмальовки. Там, де діти привчаються штрихувати в одному напрямку, не виходячи за контур. Розвивайте у малюкові графічні навички. Там, де дитина вчиться обводити трафарети, штрихувати. Тобто ось такі завдання, які сприяють розвитку окоміру. Тоді легше дитині буде орієнтуватися у зошиті. Обов'язковими є пальчикова гімнастика та пальчикові вправи з мовним супроводом. Всі знають, що мова наших дітей знаходиться на кінчиках наших пальчиків. Тому, якщо у дитини будуть вправні розвинені пальчики, тоді і буде розвинене мовлення, буде розвинена логіка, мислення і в подальшому буде гарне письмо в зошиті.
А ми знову на нашій кухні, і наші помічниці вже дуже-дуже хочуть формувати той самий смачнющий рецепт. А якщо ви щойно прикинулися, то залишайтеся біля екранів. Вам ще шматочок дістанеться. Отже, що робимо далі? Далі нам треба розкачане шарове тісто змастити гірчицею. Ми гірчицю беремо французьку, да? Ви бачите, да? Так розподіляємо. Це з зернятками. Зможете? Дівчатки, да. Вона дуже пасує до курятини, вона дуже буде смачно. Вона додасть такого пікантного смаку, присмаку курки, поки ваші шашлики ще смажаться. А ми зараз з дівчатами приготуємо для батьків таку смачну страву, так, дівчата? Так. І будемо це буде приготувати. Такий насипайте, один величезний да. рулет? Да, це буде такий величезний рулет, потім ми його розподілимо на порції. Ми всім розподілимо, да, по шматочку. А хто буде вирішувати, кому більше, а кому менше? Ну, звичайно, дівчата, вони ж зараз господині, так, на кухні. І будуть отже, готувати. Дівчата, батьки з вами будуть домовлятися. Насипайте, насипайте. Ви можете брати таку лопаточку і рівним шаром отако розмастити його, да, щоб у вас гірчиця майже вся розподілилася. А ви зараз будете розкладати філе. Ви ж займалися філе? Так. Окей, будете розподіляти його. Ми все зараз будемо робити разом, так, дівчата? Щоб всі приймали участь. Ви, будь ласка, візьміть і змастіть нам олією пергамент, де ми будемо випікати наші вироби вже сформовані. Так. Гірчицю розподілили. Да, дайте тепер іншою. Теж беріть з вашого боку, розподіліть гірчицю рівномірно. Да, тако. Раніше дівчата Дякую. Малювали тільки фарбами, а тепер малюють гірчицею. Так, так. Да. Дякую вам. Так, тепер відходьте, зараз дівчатка підійдуть і ще нас, йдіть сюди до мене, будете розподіляти ваші філе, що ви набили, так, куряче? Давайте. Щільніше треба притискувати, бачите, да, щоб шар у вас тіста тако був змащений майже весь гірчицею. Укладайте, да, на гірчицю укладайте. Філе по черзі, да, таку шарами. Таку розкладайте по черзі, потім будемо закривати. Сильно до краю не накладайте, бо нам треба буде потім, щоб тісто наше загорнути його тісто. Тим тоненьким шаром. Так. Тепер дивіться по вашому пласту, отаку розподіляємо, щоб у вас фарш ваші відбивні такі заготовочки розподілилися майже по всій площині, так, вашої заготовки. Да, можна трошечки тончіше, бачите, відбивати, дівчата, це вже будете знати. На слідуючий раз вже зробите дуже гарно, так? Розподілити, щоб воно майже займало площину всю нашого рулету. Далі, ми з вами скручуємо його у рулет, наше тісто. Давайте я вам покажу, ви потім будемо далі, так? Я зараз почну. На початочок треба так, щоб таке м'ясо було, розумієте, на краєчок. Ну, тоді буде по центру, так? Так, да. Щоб у нас не було голе тісто, розумієте? Скручуємо тако щільненько, його притискуючи. Зараз я покажу, ви будете далі продовжувати, так? Так. Тако, допомагайте тепер тако. Підтягуйте тісто до себе, якби. Не просто закручуйте, а отако, чи притискуйте тако. Тримайте пальчиками тако. І підтискуйте, так? І підкручуйте. З м'ясом отако. Дівчата, йдіть сюди до мене, теж будете з цього боку. Щоб всі ж у нас помістилися, так? Підтягуйте до себе тако, трошечки тако, якби тісто до себе крутіть тако і підтягуйте його, так. І почекайте дівчат з того боку, щоб у вас рулет був рівномірний. Це якісь такі перегони з рулетом. Та-да, не спішіть. Це треба робити гарно, вправно. Почекайте інших дівчат. Бачите, у вас одна сторона да, швидше, а друга трошки менше. Добре. Так, ми отримали такий рулет. Закручуємо рулет так, щоб наш шов був внизу, підформовуємо його,
де треба трошечки підкачуємо, щоб була рівна, бачите, така от структура всього рулету. І далі ми з вами нарізуємо його на порції, приблизно десь 1-1,5 см на такі порційні шматочки. Укладаємо ці порційні шматочки на деко, змащене олією. Так, дивіться, щоб у вас цей краєчок був під низом, розумієте, також, щоб під час випікання він не деформувався. Давайте, я буду нарізувати, будете укладувати. Добре, дівчата? Домовились, так? Така собі тістово-куряча трояндочка. Тепер ви відходьте по черзі, щоб кожен приймав участь. Гарненько так виходить. Ще й смачно буде зараз, так, дівчата? Ми зараз як приготуємо. Фірма гарантує. Тут така бригада зібралася, що не може бути несмачно. А наші мами вже мріють про те, як вони звільняться від кухні, перекладуть всі обов'язки на плечі своїх чарівних донечок. Повинні ж бути свята у мам, чи ні? Ти бачиш, що дітки, вони такі, що дуже допомагають, так? Ви ж не проти допомагати вашим матусям? Так, тепер дивіться, ви зараз поукладали, молодці, але треба їх так укласти, щоб вони один до одного не притискувались. Для того, щоб у нас була відстань, розумієте, один від одного, так. То у нас вийде такий суцільний пиріг. Так, буде один великий пиріг, прийдеться ще розрізувати. Щоб у нас 1 сантиметр був один від одного рулетика, так, єсть? Слідуючий момент, давайте тільки беремо сир і трошечки його присипаємо тако на поверхню, так, щоб він не розсипався на деко. Потрошечки. Добре, дівчата? Молодці. Хто вже присипав рулетики, відходьте, дайте іншим дівчаткам, щоб вони теж приймали участь. Молодці, дітки. Дивіться, щоб на деко не посипався сир, щоб він не пригорав потім під час запікання, розумієте? Тако притискуйте, воно до курки, воно буде дуже добре липнути. Стискайте його так трошечки. А мені здається, що коли з'являться свіжі овочі, так, можна ще наповнювати цей рулет, наприклад, томатами або перцем. Можна. Можна робити просто взагалі як вегетаріанські такі, тільки з овочами. Можна робити з шинкою та з сиром. Можна гриби застосовувати, це теж за вподобаннями кожної родини. А можна і з овочами, і з куркою. Та, звичайно. Іди сюди, дівчатка, ще. Беремо тепер ще трошки кунжуту і зверху посипаємо на сир кунжут. Під час запікання сир буде розчинюватись і зверху будуть залишатися кунжут. Саме тут йде такий секрет цієї страви, да, смакоти, що зверху буде у нас на наших виробах кунжут. Під час випікання він запікається, таке стає дуже смачний. Наші вироби вже дівчата зараз доготовлюють. Ми їх будемо випікати при температурі 180 градусів 30 хвилин до золотисто-коричневої скоринки. А поки ця скоринка в нас утвориться, ми з вами переглянемо недільний майстер-клас, з якого дізнаємося, чим ще зайняти ручки наших дітей після сніданку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Малята, я пропоную вам сьогодні відгадати дуже легку і дуже цікаву загадку. Відгадаєте? Так. Тож слухайте уважно. Влітку носить сіру шубу, взимку білого кожуха, має з тріщинкою губу, косі очі і довгі вуха. Хто це? Заєць. Заєць, молодці, правильно відгадали. Скажіть мені, будь ласка, де живе заєць? В лісі. В лісі. А який зайчик, Колінька, розкажи? Білий. Білий. Мар'яш? Пухнастий. Так, Коля? Крушиний. Ага,
гарний. Мар'яна. Косоокий. А давайте ми розглянемо ось нашого зайчика і скажемо, які основні частини тіла він має. Колінка. Лапки. Лапки в нього є. Які в нього лапки, Мар'яша? Довгі. Довгі. Є в нього лапки передні і задні, правильно? Ще? Туп. Тулуп, молодець. Тулуп, ти повторив. А ще? Голова. Молодець, голова. А на голові в нього є довгі? Вуха. Вуха, правильно. Я сьогодні хочу разом з вами зробити ось такого гарного зайчика. Зробимо? Для цього нам потрібні наші ручки чарівні, так? Гарний настрій і матеріали, які потрібні нам для роботи. Це білий папір, кольоровий папір, ножиці, клей і олівець. Як ми будемо робити зайчика, я вам буду розказувати, а ви уважно слухати і виконувати, добре? Як ви бачите, у нас є смужки білого кольору. Але ці смужки є довгі і є коротші. Коротші смужки – це будуть вушка нашого зайчика, а довгі – це будуть лапки зайчика. Ось такий прямокутничок нам буде слугувати головою. Ми зробимо з нього голівку, зрозуміли? І є ще два маленьких... Ага, оченята, так? Чорного кольору. Це будуть наші очі. Ось, я вам все показала. Спочатку ми будемо робити нашому зайчику лапки. Беру, Колінка, дивимось, папір, довгі прямокутнички, правильно? Згинаю край паперу, ось таку. Зігнула, зробила маленький прямокутничок з одного кінця і з іншого. Згинаємо ось так. Відклали. На другій смужці згинаю края. Ось так. Потім ці края, що я зігнула, намазую клеєм. Беру клей і... намазую з одного боку і з іншого. І приклею на нашу зелену казкову галявинку. Ось так. Раз. Пальчиком притискаємо. Два. Притиснули пальчиком. Давайте трошки ближче ось так приклеємо. Ось. Далі беру. Намазую клеєм нашу другу смужку. Прикладаю біля наклеєної вже смужечки близенько. І приклеюю, притискаю пальчиком. Є, так? Далі ми будемо робити голівку нашому зайчику. Беру прямокутничок. Намазую клеєм трішки з краєчку, ось так. І ось так скрутили. Притискаємо пальчиками. На голівку ми зараз приклеїмо вушка. Спочатку ми беремо ножиці. Наші вушка ж овальні, правильно? І зрізаємо куточки в нашому прямокутнику. Раз, один куточок зрізали. І другий. Вушка теж згинаємо. Папір ось так з краю. Теж намазую клеєм. І приклеїмо ось тут. Одне вушко. Зрізаємо два кути на іншому вушку. Намазуємо смужечку. І... що робимо? Приклеїмо на голівку. Притискаємо пальчиками, щоб вушка трималась. Ось голівка наша вже готова. Тепер нам потрібно її приклеїти до наших білих смужок. Так, беру, намазую голівку, на пальчик ось так надягнула.
намазала клеєм і приклеїла. Також щученята можна вже тут приклеїти. Приклеїли. Одне око. Ось, який в нас гарний зайчик вийшов, так? А зараз з прямокутника зеленого кольору ми зробимо йому травичку. Беру ножиці і розрізаю папір не до кінця. Бачите? Залишаю місце ось тут, на нашому аркуші, для того, щоб його зігнути і намазати клеєм. Не до кінця ріжемо, ось так, ножицями. Прикрасимо нашу галявинку, так? Так. Намазуємо ту частину, яку ми не розрізали, клеєм. І приклеїмо травичку нашу. Ось так. Пальчиками притиснули. Закрутимо назад. Ось так, раз. Бачите, закручується. Подобається вам? Так. Ще тут трошки. Гарно, подобається вам? Так. А тепер давайте нашому зайчику ще домалюємо носик і вусика. Беру для цього олівець, ну це я вам допоможу зробити. І ось так домальовую. Зайчик наш готов. Ось такі чудові зайчики у нас вийшли. Таких зайчиків ви можете з легкістю зробити вдома. І ми сподіваємось, у вас все-все вийде. А ми у нашій вітальні, нашій вправні господині вирішили трішечки відпочити. Так, дівчата? Поки там щось запікається у нас, ми поговоримо з однією з наших помічниць, це Машуля. Нас їх двоє, підніми руки, хто з вас? От, дві Маші, а сьогодні нам свій талант буде показувати одна з них, це ти, так? Розкажи нам про себе побільше. Мені 10 років, я вчуся в Академії дитячої творчості в 4 класі. Люблю співати і танцювати.
А що більше, співати чи танцювати? Співати. Співати. А давно ти співаєш взагалі? З першого класу майже 4 роки вже. От як прийшла, букви почала вчити і одразу почала вчити співати, так? І виходить? Так. Класно виходить? Так. А? Покажеш нам сьогодні? Так. А які пісні більше любиш співати? Веселі чи сумні? Веселі. Веселі. А сьогодні що за пісня буде? Не давайте суму жити. Не давайте суму жити. Ой, це дуже, напевно, весела пісня. Так. І ти зранку всіх зарядиш добрим настроєм, так? Так. Дівчата, ми готові слухати? Так. І ви, наші глядачі, також, я сподіваюся, тому залишайтеся біля екранів. Зараз розважимось. Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті. Наче квіти діти підростають і летять, мов птахи, у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Всі ми діти, ваші квіти, дуже любимо ми вас. Давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Всі ми діти, ваші квіти, дуже любимо ми вас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Всі ми діти, ваші квіти, дуже любимо ми вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Всі ми діти, ваші квіти, дуже любимо ми вас. Давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Всі ми діти, ваші квіти, дуже любимо ми вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Всі ми діти, ваші квіти, дуже любимо ми вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Всі ми діти, ваші квіти, дуже любимо. Ми діти, ваші квіти, дуже любимо ми вас. Отже, дівчата, дивіться, давайте подивимось, що ми з вами приготували. Подивимося. Давайте подивимось, що в нас з вами вийшло. А що це? Дивіться, отакі румяні у нас вийшли рулетики з куркою та кунжутом. Тепер ми з вами будемо пригощати своїх рідних. Обережно їх тако піднімаємо, да, з паперу. І будемо укладати на тарілочки їх. Дуже обережно, бо вони ще гарячі. Ця страва може бути закуска як гаряча, так і холодна, тому ви можете їх почекати, поки вони охолонуть, і потім тільки подавати на тарілочку.
Кладаємо на тарілку, прикрашаємо, можемо прикрашати кетчупом, знову ж таки у нас є дитячий кетчуп. Так, і звичайно зеленю. Зелень – це у нас дуже поживна така зараз речовинка, да? У нас дуже багато вітамінів. Отако. І пригощати наших любих і дорогих рідних. Будь ласка, хто у вас вже готовий, підходьте, беріть собі тарілочку таку по черзі, добре? Так, насипаємо, накладайте собі виріб і відходьте в сторону, будете його прикрашати. Добре, ми будемо з іншими їх докладати на тарілочки, домовились? Наші помічниці вже приготували таку смакоту, що хочеться скоріше її скуштувати. І їм самим. Також, дівчата? Так! Але ми ще вам їсти не дамо. Спочатку переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди можна відправитися після того, як ви поснідаєте разом з нами. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Дитячому містечку Казка на вас чекає. Об 11.00 – ранкова зарядка, об 12.00 – розважальна дитяча програма, о 15.00 – спортивна програма, о 17.00 – дитяча дискотека. Я вже пообіцяла дівчатам, що після афіші вони скуштують те, що приготували. Але перед тим нагадаємо нашим глядачам, що потрібно було для цих смачних рулетиків. Для рулетиків з куркою вам потрібні тісто листкове 1 кг, філе куряче 500 г, сир 200 г, кунжут 100 г, гірчиця французька 100 г. Недільний сніданок добігає кінця. Ми раді, що ви з нами сьогодні були на нашій кухні. Тут, як завжди, весело, смачно і гамірно. Дівчата сьогодні добре працювали. Їх матусі собі мотали на вуса, що їх можна вдома залучати до роботи. Тепер вони не втечуть. Але зараз пропонуємо вам відпочити, адже це неділя. І після смачного сніданку разом із сім'єю проведіть цей день з користю. Хай вам буде все смачно, добре, гарний настрій. А ми вас чекаємо за тиждень. Вмикайте телеканал Миколаїв о 9:00 і ми вам скажемо доброго ранку. Залишайтеся з нами. У нас як вдома.